Ми знову у студії. Нагадую, що для вас сьогодні працюють та з вами прокидаємось ми, Мар'яна Джедж та Юлія Март. На наших годинниках уже 8:07, і звичайно ж у нашій студії знову є гості. Я готова вже представляти наших гостей. Олег Філіпов, поліцейський взводу номер 1 роти тактико-оперативного реагування, сержант поліції. Та Олександр Човганюк, поліцейський взводу номер 2 роти тактико-оперативного реагування. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Також у нашій студії є дуже вже шумливі собачки, як, напевно, встигли і помітити, і почути наші глядачі. У них є імена? Як їх звати? Чорна дівчинка – це Каста, це її брат рідний Ріко. Ага. А що вони там гарчать? Відрізняються, ви знаєте, як на братика і сестричку. Знайомте нас з нашими чотирилапими гостями. Оскільки їм рочків чи місяців, я навіть не знаю. Вони є однолітки, їм 3 місяці і 3 тижні. 25 числа їм буде вже 4 місяці, собачки вже готуються. Вже скоро почнуть займатися загальним курсом дресирування, тобто базові команди, такі, щоб для послушання, для того, щоб вони були чемні. А зараз вони от такі от. Зараз ще як діти. Маленькі зараз діти. Ще діта, хочуть маленькі дуже гратися. Діти. Дуже. В якому віці взагалі у собак, які нестимуть службу, починається навчання? Коли ви їх починаєте вчити? Навчання, от ми зараз з ними на початку червня, ми їдемо з ними в школу в Житомир, яка готує спеціалістів-кінологів, тобто їхніх чотирилапих друзів для служби. Там вони здобудуть перші своє навчання, здобудуть сертифікати для того, щоб в подальшому вони змогли патрулювати. Поки що вони ніяких навчань не проходили? Ні, поки що вони займаються тільки з нами. Ви їх просто дуже любите, і це їхнє основне навчання. Так. Це будуть ваші собаки, я так розумію, і ви будете їхати разом з ними в Житомир. Так, так. А хто чи я? Моя Каста. Моя Каста. Мене Ріку, так. Сіренький. А як обрали їх? Взагалі, як вони до вас потрапили? Розкажіть нам історію. Ну, це... Розказуй. Можна було, держава може надати собаку, але так як собака – це як маленька дитина, ми собі вирішили їх купити. Ну, коли собакою займаєшся, коли дуже до неї звикаєш, і, звичайно, краще, коли вона твоя. Ну, так ми купили собак, з ними займаємося. Насправді, ви питалися за навчання собак. Це починається з самого малку, коли собака от починає сама їсти, починає бавитися, це вже починається навчання. Тобто вже через м'яч, вже через гру це все собакою проводиться. Угу. Ви знаєте, як проходитиме навчання? Чого їх там взагалі будуть вчити? Яких команд? Ну і не тільки їх, а насправді і вас також, тому що вам з ними треба працювати. О, загралися. Так, дивіться, тут розкажу я вже трошки... Не можу. Ви що такі начали? Послухалися. Не за м'ячик борються. Тут розкажу я, в мене є трошки кінологічного стажу, перед цим вже в колишніх внутрішніх військах, зараз Нацгвардія, ніс службу строковою за контрактом, тобто на посаді інструктора-кінолога. Маю трошки досвід. Займатися в Житомирі їх навчуть, тобто там буде постановка собаки на слід і на затримання. Ну, тобто в нас буде трошки інакша специфіка роботи. Після Житомира ми вже будемо їх переучувати. Дані собаки будуть готуватися для пошуку наркотичних засобів і для патрульно-постової служби. Тобто для затримання особи. І так от, це буде як свого роду спецзасіб. До речі, а чому аж в Житомирі? Тому що там первинні курси інструкторів-кінологів. Саме від поліції. Тобто є в Золочі, від Національної гвардії, є там ще десь в Хмельницьку, там від інакших підрозділів, а від Національної поліції це іменно в Житомирі. Це в нашій поліції, маю на увазі Івано-Франківська. Це будуть перші собаки, які нестимуть службу? В патрульній поліції. Патрульній поліції. В Національній поліції в нас, в Івано-Франківській області, є цілий кінологічний центр, він знаходиться на вулиці Польовій. Там працюють інспектори-кінологи, в них трошки інакша специфіка роботи. Вони по пошуку людини, по пошуку вибухівки,
по пошуку вибухівки більш вибухотехнічна служба, але їхні собаки також знаходяться на цьому кінологічному центрі, так же само, як і наші. Вони живуть там на польовій, на кінологічному центрі. Тобто вибухотехніки приїжджають, кінологи забирають собак, займаються з ними, тобто їдуть на патрулювання. Іменно від поліції національної, від області, також є інспектори-кінологи, вони там, тобто, чергують подобово, і якщо там зникла людина, ще хтось, це вони виїжджають, це їхня специфіка роботи. Наша буде патрульно-постова служба, собаки будуть нести патрульно-постову службу разом з нами, по нашій лінії. А які породи собак підходять для служби в поліції? Це ж не будь-яка. Ну, не будь-яка, ну, більшість. Більшість, так? Так. Це, в основному це німецькі, бельгійські вівчарки. В нас німецькі вівчарки. Для поліції підходять і лабрадори, і ротвейлери. Ну, в основному спанєлі. В них розвинений нюх, вони більш, може би, для прикордонної служби вони підійшли. Та як для поліції вони трошки маленькі. Ви знаєте, щодо нашої зустрічі, і поки ви нас не познайомили з нашими чотирилапими друзями і героями сьогоднішніми нашими, я чомусь думала, що в службі є якась там така гендерна нерівність, що беруть тільки хлопчиків, напевно. Та, але я вже зрозуміла, не знаю, чомусь в мене було особисто таке якесь переконання, тому що я не цікавилася цією. У нас тут і хлопчик, і дівчинка, і вони на рівних будуть нести службу, так? Але взагалі є якась специфіка навчання хлопчиків і дівчаток? Чи потребують вони потім стерилізації, кастрації, чи це їм не проводиться? Ні. Такі медичні... Ні, це їм не проводиться, бо це дуже впливає на, тобто, ага, на їхню психіку. Ніяких кастрацій, нічого такого немає. Стерилізацію, вони приходять, всі прививки по термінам, по вікам, все це їх щеплюють, тому що вони працюють, і, можливо, є така от ситуація, що, можливо, треба пустити собаку на затримання, якщо вона, наприклад, несе укус, щоб людина там не мала ніякого ні сказу, нічого. Тому вони всі привиті по віку, все як має бути. Це перші ваші улюбленці? Чи ви вже були власниками раніше домашніх навіть улюбленців? Я не кажу про службових. Ну, в мене службовий не перший. Домашніх улюбленців в мене був тільки кіт, вже немає. Ну, в мене є дві собаки вдома, два спанєля мисливських. Ого, це навіть так класно. А, до речі, собаки з своїми хазяїнами, службові собаки, вони живуть разом чи вони живуть десь окремо? В основному, взагалі, це така світова практика, кінолог і собака, вони мають бути... У фільмах так завжди, так, коли так знімають, собака так, на вони квартирі мають бути разом, тому що чим більший контакт, чим воно ближче, тим краще, тобто, тим краще собака слухає. І, ну, в нас немає такої можливості, щоб вони жили в нас вдома, тому що живемо в квартирах, не в приватних будинках. Дядько, та вже не мають пі. Трошки не того розміру собаки, тому, що в квартирі тримати. Тому вони живуть на кінологічному центрі, ну, ми їх відвідуємо кожен день, навіть і в вихідний. Ми мусимо прийти, дати якісь вітамінки, корм, побачити, погратися. Зараз у них проходить соціалізація, тобто ми їх знайомимо з навколишнім світом. Кожен день ми з ними виїжджаємо в місто, в парк, в центр. Сьогодні в прямий ефір карматського ранку. Сьогодні прямий ефір, вони, бачите, такі молоді і вже в прямому ефірі. Можливо, зірки з них будуть. Я впевнена, що вони вже виростуть і також прийдуть до нас в ефір, вже будуть знати команди і будуть вже дуже тихенькі, спокійні. Так. А взагалі, скільки триває навчання? Тому що я так розумію, що вам, як власникам, треба бути весь цей період разом з ними. Так? Чи потім, чи ви їх там залишите, ви їх будуть навчати, а ви тут будете нести службу? Ми їдемо туди, як і ми їдемо вчитися, так і вони їдуть вчитися. Ми будемо там місяць. Вони будуть з нами кожен день, тобто в нас будуть і практичні навчання, і теорія для нас, практика вже з ними. І що за місяць реально надресирувати собак до такого рівня? Нереально. Нереально. Дресирувати до рівня потрібно завжди вдосконалюватись, ага, вони будуть дресируватися і вчитися, поки, відколи вони в нас з'явилися, і весь час, поки вони будуть з нами. До речі, а там доки... вони здобудуть тільки базу. І ви. І ви також. Доки вони будуть з вами. От знаєте, як це в лапках можна сказати, коли собаки кінологи йдуть на пенсію?
Ну, з 9 років, якщо вони придатні і можуть далі працювати, їм ще подовжують термін. А так, в основному, 8 років. Незалежно від здоров'я. Вже починає... А що з ними робиться? От вже все, служба закінчилась в собаки, і куди вона? Як вона далі живе, якщо вона вже не на службі? Тобто собака, якщо вона, наприклад, на балансі, отак, якщо собака держави, її списують. Тобто вона живе далі в вольєрі, але собака, типу, списана. Вона вже не придатна. Так, доглядають, вона далі собі живе. Вона заслужила свою пенсію. Ну, можливо, є таке, що може хтось з працівників хоче забрати її додому. Вона вже списана, тобто можна так от. Так, собака. Що ж ви їм два м'ячики не дали? Так хочу вас сказати. Там є два, а чого ж вони не можуть поділити їх? Чужий завжди краще. Ну і завжди є. Знаєте, як брат з сестрою? Знаєте, як брат з сестрою? Ось так от. Вони в батьків були тільки двоє, чи була ціла сім'я, а ви обрали саме цих? Була сім'я. Більше сім'я. Їх було кількість, не можу вам точно сказати. Було 8, здається, або 8, чи 9, чи 7. І тільки двоє отримали такий шлях в житті професійний. Вони вже поліції, з народження здобули професію свою на ціле життя, думаю. Зрозуміло. На завершення ще хочемо, щоб ви глядачам нашим щось таке цікаве розповіли щодо того, як, коли ви їдете, які у вас перечуття перед навчанням, взагалі переживаєте, не переживаєте? Ну, я, якщо чесно, не переживаю, я вже був в таких схожих навчальних закладах. Можливо, мій колега, напарник трішки переживає, але... Та ні, не переживаю, просто це для собак може бути такий стрес, це дорога далека в машину. Звичайно, це буде зупинки під час дороги. Вони так ще далеко не їздили, по місту вже звикли їздити, вони вже в автомобілі поводять. Вони навіть вже раді, що вони бачать відкритий багажник, вони зразу заскакують туди. Ну, але дорога далека і зміна обстановки, вони тут кожен день в одному вольєрі, своя квартира, так можна сказати. А тут на місце часу зовсім інший, зовсім зміна обстановки, харчування, можливо, інакше буде. За собак більше переживаю, за себе я вже привик до різних умов. Я думаю, ми з нетерпінням чекаємо, щоб поїхати туди і почати вчити своїх чотирилапих друзів. А ми з нетерпінням чекаємо, як ви повернетеся, і ми вже будемо з вами з дорослішими. Можливо, зможемо поспілкуватися, вже собачки стануть доросліші, вже будуть знати команди. Можливо, можна буде з ними без клітки побути в ефірі, чи так. Це неможливо? Можливо, якщо вже вони будуть. Це можливо і зараз, але вони люблять нові місця, вони тут все будуть. Ми будемо всім знайомитись дуже активно. Зрозуміло. Ну і ще я ще раз представлю наших гостей: Олег Філіпов та Олександр Човганюк. Вони зараз ще раз представлять ваших уже собачок, які зараз у нас ще є в ефірі. Так нагадайте, як звати? Чорна Каста дівчинка, хлопчик Ріко, зонарного окрасу. Каста і Ріко. До речі, ніби й завершуємо, але все-таки імена. Як вибрали імена їм? Це насправді дуже складний процес був для себе. Перечитали все, що мож, узнали все, що мож. Більшість так по звучанню і по тому, що подобається, що в голові. І такі і недовгі такі слова. Так. Каста, вони мають бути букви. Такі звучні і недовгі, тому що собака самого слова вона не розуміє. Вона розуміє звук. Тобто для неї сидіти, лежати, Каста, Ріко – це не ім'я. Це для неї така ж сама команда, як і сидіти, так же само і Каста. Інколи кличка приходить в голову як самостійно, тобто не думаєш над цим. А буває таке, що думаєш і не можеш вибрати. Ну, я думаю, хто, люди, які мають домашніх улюбленців, знають цю проблему. Дуже дякуємо за те, що ви до нас завітали. Каста, Ріко, насправді, були досить чемними, як на мене. Дуже дякуємо, що ви їх все-таки взяли з собою, тому що говорити про них, але без них неможливо.